Рідні чоловіка, якого зарізали в селі Могиляни Острозького району, не вірять у психічні хвороби підозрюваного та заявляють, що на жодному обліку у психіатра він не знаходиться. Нагадаємо, 53-річного Миколу вбили минулого тижня, про що ми розповідали у попередніх випусках програми «Патруль». За підозрою у вбивстві міліція затримала жителя сусіднього села Черняхів. На першому допиті 32-річний Руслан заявив, що має психічні розлади. Але це, переконують рідні загиблого, неправда. Міліція так говорить, що він є неадекватна людина. З маминих слів і з слів наших сусідів, наших односельчан, звідки вона знає, говорить, що його мама бігає по лікарні, збирає довідки про те, що він є неадекватною людиною. На даний момент вбивства, слідства, він не стояв ніде на обліку і офіційно по документам він не є неадекватною людиною. Тетяна каже, що ні вона, ні її сестра жодних стосунків із Русланом не мали, тож вважає нісенітницею заяви підозрюваного, що він нібито залицявся до доньок загиблого. Я Кухарець Тетяна Миколаївна, одружена, маю доньку. Доньку 2,5 роки, чоловіка мого звати Кухарець Ігор Васильович. Моя сестра також одружена, Шевчук Надія Миколаївна, має чоловіка, має дитину, дитині 7 років. Ні в якій потенційній зяті, ні в які претенденти, і нічого абсолютного, це навіть в мислях ні в кого не могло бути. Так як нам сказали, скажу так і я, що дівчата йому подобалися. Дівчата, то, що дівчата йому подобалися, не означає, що він є потенційним зятьом, чи наш тато мав бути не збувшися потенційний тест. Як ми вже розповідали, проти Руслана порушили кримінальну справу за статтею «Навмисне вбивство». Якщо його визнають осудним, він ризикує провести за ґратами наступні 15 років.